Доброго ранку, 7.30. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля», випуск новин четверга, 5 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому вночі сталася дорожня транспортна пригода, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, загиблих і травмованих немає. У водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч поліція зафіксувала 39 випадків. На службу 102 впродовж ночі надійшло 64 виклики. 8 дітей народилися в Хмельницькому перинатальному центрі вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грамів. Майданчик біля колеса огляду в парку імені Чекмана обласного центру планують облаштувати. Про це каже начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зараз розробляється проєкт благоустрою тієї території. Проєктною організацією зі Львова зараз розробляється проєкт благоустрою тієї ділянки біля колесу огляду. І в ході того проєкту благоустрою, я думаю, і будуть завершені роботи з облаштування паркового майданчика. Наступного року точно ми хочемо зробити колесо огляду. Наступного року ми хочемо, можливо, проведемо тендер на благоустрій тієї ділянки. Не можу сказати, чи розпочнемо, адже ми дуже і дуже обмежені в фінансовому ресурсі. З 9 до 17 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глебчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Ярослава Мудрого в Дубовому, на вулицях Вокзальна, Волочиська, Садибна, Ігнатенка, Кібенка, Правика, Залізнична, Степанкова, Костюшка, Ващука, Савіної, Партизанська, Польова, Філіпова, Щаслива та в провулках Кібенка, Правика, Весняний, Волочиський, Ващука, Ентузіастів, Щасливий, Радісний, Залізничний. Свято в класичному стилі, вернісаж шедеврів мистецтва 19-го, початку 20-го століття відбудеться сьогодні в Хмельницькому обласному художньому музеї. Виставка відбудеться о 17-й годині. Про це розповіла директорка музею Ольга Долінська. За її словами, захід відбудеться у найбільшому експозиційному 240-метровому залі. У збірці музею не лише мистецтво 20-го століття, але й твори минулих століть. Зберігаються окремі взірці живопису, графіки, іконопису, меблів, етнографії 19-го, початку 20-го століття. Ольга Долінська додає, виставка триватиме не лише під час новорічно-різдвяних свят, але й впродовж усієї зими. Три боксерки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Ауріка Кострицька, Єлизавета Воєвудко і Тетяна Іванова брали участь в чемпіонаті України в Івано-Франківську та всі троє стали чемпіонками. Один із тренерів дівчат Петро Мовчан каже, одразу 3 золота національних змагань боксерки досі не вигравали. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Ну, раніше у нас з 3 спортсменок було 1 золота медаль, ну, на чемпіонаті України, 2 золотих, а тобто цього року вже 3 золотих нагороди, тобто 3 чемпіонки України. І ну, це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої і юніорської команд, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. Петро Мовчан каже, за місце в збірній доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попереду вже буде основний чемпіонат України, на якому будуть відбиратися вже збірні команди України. І потрібно вже нам готуватись і правильно підійти до чемпіонату, щоб ми попали в збірну України. Репортаж про боксерок школи «Буревісник» ви побачите о 8-й годині. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «ЮА «Поділля» продовжить твій ранок. Тож до зустрічі о 8-й годині.